Вітаю вас на нашому каналі. Я Владислав Збаранський, керівник стрілецького клубу «Практика». Зараз ми знаходимося на нашому клубному стрільбищі. Міжсезоння, зима. Як ви можете помітити, за моєю спиною працює будівельна техніка. Ми проводимо велику реконструкцію стрільбища. Хочемо зробити більш комфортним, більш пристосованим для проведення змагань спортивної динамічної стрільби. Минулий рік для практичної стрільби як виду спорту в Україні був дуже знаковим. Ми вперше запустили єдину спортивну класифікацію. В кінці 2016 року було вперше присвоєно звання майстрів спорту України з практичної стрільби та кандидатів в майстри спорту. Протягом 2016 року пройшло 15 змагань всеукраїнського рівня, з яких 9 змагань проходили саме на цьому стрільбищі. В минулому році був знятий цикл навчальних програм про змагання з практичної стрільби, про їх структуру, наповнення, правила. І ми хочемо представити зараз міжсезоння, напередодні сезону змагального 2017 року, цей цикл до вашої уваги. Сьогодні приматч. Що таке приматч? Приматч – це змагання, в яких приймають участь судді і адміністрація змагань, які будуть працювати от завтра, післязавтра, в суботу, неділю, будуть працювати на змаганнях в якості оргкомітету, менеджменту і суддійської бригади. А сьогодні вони приймають в змаганнях участь як звичайні стрільці. Хотрен – це таке місце, де стрільці можуть перед початком змагань перевірити свою зброю, трошки адаптуватися, привести мізки до ладу, трошки привести дрібні м'язи в тонус і підготуватися ментально чи психоемоційно до основного матчу. Зазвичай на хот-рейнджі працює суддя, який його відкриває, закриває, контролює безпеку. І без дозволу судді, без команди судді не можна починатися ні заряджатися, ні заходити на хот-рейндж стріляти. Тобто є певна черговість, є певний порядок, і порядку треба дотримуватися. Прапорець безпеки. Обов'язкова штука на змаганнях. Вставляється патронник для того, щоб будь-який суддя чи сторонній бачив, що у вас рушниця не розряджена. На змаганнях обов'язково повинна бути.